Ви знаєте, я думаю, що цей кейс має стати зразковим. Справа в тому, що пан Олег Ляшко, як і ми з вами, був журналістом до приходу в політику. Потім він 10 років працював в політиці, перебуваючи в різних фракціях. І, наскільки я розумію, в нього не було жодного дня, який він провів в бізнесі і заробляючи такі гроші. Тому ці гроші можуть мати там три природи. Або йому хтось це подарував, і він має показати, хто. Або це якийсь те, що йому там передали його батьки, або ті, хто наслідство якесь. Або це вкрадені хабарі. Тобто або вкрадені, або хабарі, так? А в будь-якому разі пан Ляшко має довести це. Я сподіваюся, щоразу, коли він тепер буде біля трибуни розповідати про те, що хтось краде у людей, у пенсіонерів, їхні гроші, він в першу чергу має розповісти, звідки він взяв ці 940 тисяч доларів, за які він купив цю ділянку. Знову ж таки, цьому немає ніякого злочину, якщо він пояснить походження цих грошей. Я ж думаю, що це зведеться все до дуже простої історії. На жаль, в нас зараз влада, стратегія влади така. Вони знаходять людину, яка так чи інакше впливає на процес, і потім починаються кримінальні справи, або починається якийсь тиск задля того, щоб домовитись. Так сталося з паном Коломойським, так сталося з паном Ахметовим, так сталося з іншими олігархами, так відбувається з тими політиками, які так чи інакше виступають проти влади. І я думаю, що так буде з паном Ляшко. Тобто зараз це бажання налякати, щоб потім домовитись. У мене немає ніяких сумнівів, що пан Луценко, наприклад, не вийде і не скаже, що пан Ляшко або вкрав ці гроші, або взяв хабар, якщо він не пояснить дійсно походження цих грошей. У мене немає сумнів, що його не зробить, наприклад, голова НАЗК або антикорупційної прокуратури. Але все ж таки, я сподіваюся, що ця історія набуде якогось нормального розголосу. Ми дійсно почуємо всю історію. І знову ж таки, з повагою ставлюсь до пана Ляшка, до народного депутата, але я вважаю, що він має сам публічно вийти і пояснити походження цих грошей.